Традиційним всеукраїнським символом на Різдво вважалася не пухнаста зелена ялинка, а дідух, виготовлений з першого обжинкового снопа. Його присутність в оселі приносила затишок і урочистість. З Новим роком! З Різдвом Христовим! Вас вітає народний обрядовий фольклорний колектив «Освітняни» із Черкащини. Хай наливається колосиця, жито, пшениця і всяка пашниця. Цей вечір радісний святковий. Ми зичим вам щасливих літ. Хай сповняться всі ваші мрії. Хай пісня щирої любові у вашім серці зазвенить і теплі згадки вам навіє. Радуйся, зіє, земле, син Божий.
сына его спеленала, радуйся, радуйся, земле, сын Божий, ай, народился. Песенки играла Иисуса, называла, радуйся, радуйся, земле, сын Божий, ай, народился. Найулюбленіше свято в усьому світі. Його чекають, щоб зустріти у колі родини і заспівати, звичайно ж, різдвяних пісень. Запалімо, Боже, світло проносимо, в кожній хатині нехай сіяє і усіх нас зігріває. Може, у хаті когось бракує, кого бракує, не забувайте, а хто сумує, розвеселяйте. Ми співаємо, розслабляємо Христа.
Різдво – це вічне свято, яке завжди залишається актуальним і буде жити стільки, скільки буде жити наш український народ. Воно вчить нас любити людей, вчить нас вірі, надії і радості і співати наших українських пісень.